Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Дякую, що ви з нами. Сподіваюся, що з вами все гаразд і ви в безпеці. На щастя, вже пішли відбої тривог по країні. Зокрема, у Києві тривога сьогодні з самого ранку лунала понад 4 години. Станом на зараз відомо, що по території України були випущені понад 60 ракет. Про це повідомляють наші повітряні сили, і серед них були калібри із Чорного моря. Ми ведемо нашу трансляцію нашого марафону в Ютубі також. Якщо ви там, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки нашим відео, щоб його побачили якомога більше українців. І зверніть увагу, що у нас поруч із Ютубом і поруч із трансляцією є чат, він у нас відкритий, там немає цензури. Я би вас просила сьогодні висловлюватися з приводу ранкових ракетних обстрілів. Пишіть, будь ласка, що відбувається у ваших містах. Ми знаємо про те, що є по країні влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У багатьох обласних центрах зараз є проблеми із освітленням, з опаленням, із водою. Тому, будь ласка, з яких ви міст, пишіть нам в Ютубі і розказуйте про ситуацію конкретно у вашому регіоні. Оновимо трошки інформацію, і вона стосується обстрілу саме Кривого Рогу. Трьох неповнолітніх врятували і ушпиталили там після обстрілу житлового будинку. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ворожа ракета влучила у триповерхівку, двоє людей загинули і ще шість поранені, серед них є троє дітей. У обстріляному будинку майже повністю зруйнований один під'їзд. До рятувальних робіт залучили 24 працівника ДСНС та 7 одиниць техніки. Тим часом за минулу добу росіяни тричі обстріляли Авдіївку, це на Донеччині, з реактивних градів та артилерії. У Костянтинівській громаді загинула одна людина, у Бахмуті троє поранені, повідомляє обласна військова адміністрація. У Кураховому після ворожої атаки пошкоджені 7 будинків, об'єкт інфраструктури та електромереж. По лиману загарбники гатили ракетами типу С-300, зайнялися пожежі. І повертаємося до ранкового ракетного обстрілу. Сьогодні зранку масовано рашисти атакували Україну. Ми знаємо, що у столиці, у Києві, маю на увазі, принаймні за повідомленням Кличка, вибухи пролунали в трьох районах. Це Деснянський, Дніпровський та Голосіївський. І з нами вже на зв'язку Світлана Водолага, це речниця ДСНС у місті Києві. Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі. Телефоном ми з вами спілкуємося. Ми попросимо вас, будь ласка, прокоментуйте сьогоднішні ракетні обстріли, чи підтверджуєте ви вибухи в трьох районах і, власне, які наслідки? Ну, скажу, що більшість вибухів – це була робота нашої ППО. Що стосується якихось прильотів, то уламки збитих ракет у нас потрапили на територію двох об'єктів. В основному вони влучили на відкриту територію. На одному з об'єктів частково пошкоджена теплотраса, якихось більш масштабних наслідків не було. І внаслідок сьогоднішньої ранкової ракетної такої атаки жертв постраждалих у Києві немає. Я ще бачила інформацію, пані Світлано, про те, що уламки впали на приватний автомобіль. Я от тільки, ну, здається, це в Києві було. Немає у вас цієї інформації? Ні, такої інформації немає, тому що, по-перше, нас не повідомляли, а якщо все ж таки є уламки і люди, ну, бачать ці уламки, то краще звертатися до правоохоронних органів, тому що вони виїжджають на місце, описують місце, де це відбувалося, і забирають це як доказові речі. Зрозуміло. По Київщині ви часом не маєте інформації? І по Київщині детальної інформації немає, це вам треба звернутися до моєї колеги, але частково знаємо, що також там потрапляли уламки збитих ракет на приватні будівлі. Тобто, якщо люди в Києві та в будь-якому місті, так, ну, нас же ж дивиться зараз вся Україна, бачать у себе на подвір'ї, не дай Боже, ракети, да, ось як біля автомобіля, давайте ще раз скажемо,
Що робити з цими уламками, куди одразу треба дзвонити, які служби мають приїхати? По-перше, якщо дійсно ви бачите якісь уламки або предмети, схожі на вибухонебезпечні предмети, ну, в жодному разі не чіпати, телефонувати до служби 101 або 102 і дочекатися прибуття спеціалістів. Ну, якщо є можливість залишатися на території, ну, щоб ніхто не потрапив, якщо це місце таке, де багато ходять людей, якщо є можливість огородити і дочекатися все ж таки прибуття або правоохоронців, або працівників ДСНС України. Зрозуміло. І наостанок у вас запитаю, пані Світлано, з приводу не стосується ракетних обстрілів. У нас раз по раз виникає інформація про те, що займаються газові балони. І ваші колеги до нас приходять в ефір і розповідають людям, як треба з ними поводитися і так далі. Чи багато по Києву зараз таких випадків, вибухів після неправильного, можливо, поводження із цими небезпечними газовими приладами? Стосується вибухів газових балончиків, тому що це балончики, то рятувальники з 31 жовтня вже виїжджали на 8 таких викликів, коли ставалися такі вибухи у квартирах. Три події супроводжувалися подальшим горінням, інші просто ставалися вибухи. Але ситуація, ну, така, знаєте, нестабільна, тому ми постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, звертаємося також до наших колег, до вас, представників ЗМІ, щоб ви поширювали інформацію, поширювали правила, і для того, щоб люди дотримувалися, по-перше, під час купівлі таких приладів. По-друге, якщо вони придбали, дотримувались правил поводження з ними, правил використання, і взагалі були безпечними. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Світлана Водолага була з нами на зв'язку. Сподіваюся, українці дослухаються до ваших порад. Речниця ДСНС у місті Києві. І поговорили ми, зокрема, про наслідки ракетного обстрілу столиці.